Різдво Христове у новому храмі. Віряни Миколаєва заводять у місті перший греко-католицький храм. Уже мають приміщення, де можна правити богослужіння. Тож 7 січня із благодатним вогнем і традиційною колядою зустрічали народження Христа. Перший у Миколаєві греко-католицький храм зводять у мікрорайоні Північному. Будівельні роботи розпочали у 2016 році. На сьогодні практично готове приміщення нижнього храму, де щонеділі свята проходять богослужіння. Освятили нижній храм минулого року, тож уже друге Різдво миколаївські греко-католики зустрічають у власній церкві. Цього року це вже є друге Різдво, яке ми святкуємо в нашому поки що нижньому храмі, оскільки верхній храм ще перебуває в стані будівництва. Але разом родинно ми тут єднаємось у молитві. Різдвяну літургію розпочали з передачі благодатного вогню, який греко-католикам привезли члени Миколаївського осередку національної скаутської організації «Пласт». За традицією богослужінні взяли участь настоятелі і двох миколаївських римо-католицьких костелів. А завершили святкову літургію традиційним різдвяним театралізованим виступом – вертепом і колядками. Тетяна Коронківська для «Об'єктиву».